Доброго ранку, волиняни! Як настрій у вас? У мене супер, адже в ефірі шоу вихідного дня «Вікенд» на 12-му каналі. Вмощуйтесь зручніше, бо ми починаємо. Але спочатку нагадаю, що генеральний спонсор нашої програми – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все для кожного. Друзі, сьогодні прийматимемо дуже цікавих гостей. Спочатку поговоримо із організаторами фестивалю «Княжий», де він відбуватиметься та коли можна буде туди прийти і насолодитися, що цікавого від нього очікувати вже незабаром. А потім поспілкуємося із кухарем, який багато років жив в Італії, а приїхавши на Волинь, привіз із собою неймовірні рецепти італійських страв. А також до нас завітає ще один гість – це Тарас Шкітер. Яким було дитинство відомого політика, що він полюбляє та чим займається, окрім роботи, сьогодні про особисте. А ще у сьогоднішній програмі багато цікавого – спорт, кулінарія, краса, культура і, звісно ж, погода. Прямо зараз у вікенді на 12-му каналі. Щоб визначити погоду самотужки, сьогодні потрібно спостерігати за сонцем. Якщо воно віддає червоне світло, коли заходить, це означає, що незабаром буде похмура погода та сильні вітри. А в народі у цей день шануються Мануйло і Савелій, або його ще називають сонцестоєм. Вважалося, що в цей день сонце завмирає в зеніті, а трави починають буйно рости. А ще у цей день, вважали давні українці, по землі ходить нечиста сила. У світі ж відзначають Міжнародний день астероїда, який покликаний інформувати людей про небезпеку цього космічного явища. Астероїди, до слова, це космічні тіла, які іноді падають на Землю. І дослідники вважають, що саме через це космічне тіло колись на Землі вимерли динозаври. А в Україні сьогодні святкують День молоді. І ми разом з командою 12-го каналу вас хочемо привітати із цією подією. Завжди залишайтеся молодими в душі. У нас в студії вже є перші гості. Це Катерина Музичук та Олена Омелюх, організаторки фестивалю «Княжий», який скоро відбудеться у Володимирі-Волинському. Доброго дня, дівчата. Привіт, Оля. Доброго ранку. Глядачі, хочемо також долучитись до усіх привітань з Днем молоді. Побажаємо всього найкращого молоді, залишатися молодими у душі, і не тільки в душі, так? Ну, а також хочемо розповісти сьогодні, чому приїхали, так, про наш фестиваль. Фестиваль «Княжий» вже відбудеться втретє, 13-14 липня, тобто це залишилось до нього зовсім небагато часу. Це буде два насичені дні, на які ми хочемо запросити сьогоднішніх глядачів, усіх, хто подивиться цю передачу. Це місто Володимир-Волинський, парк села Заріччя, Волинська область. Вже втретє там проходить такий фестиваль. Ну, про нього, виявляється, мало хто знає, можливо, тут ми не допрацювали, можливо, реклами небагато, але все ж таки варто приїхати, і ми сьогодні розкажемо, правда, чому. Добре, розказуйте, що нового буде. Я знаю, цей фестиваль уже відбувається втретє, так, як ви сказали. Цього року що такого буде цікавого, що такого буде незвичайного, унікального в порівнянні з іншими? Взагалі, вперше ми зробили за 3 роки розпис на фестивалі «Княжому». Тобто люди, які хочуть побратися, можуть зробити це безпосередньо там, на території. Ну, можливо, хтось хоче здати повторну обітницю своїй коханій, можна так само зробити. Або освідчитись в коханні, це теж все можна зробити на «Княжому». Треба якось попередньо записуватись людям, чи нам там прямо? Зустріч прийшов місцевий рад, і сказав, є така послуга, як шлюб за добу, так, тому ми попередньо опитуємо, хто хоче, нам пишуть на скриньку, так, ну, ми побачили все ж таки, що побратися, так, розписатися дуже мало є, ну, там, 1-2 пари, але якщо хтось хоче поновити обітницю, то це можна зробити масово на фестивалі, я думаю, це буде грандіозно, всім сподобається. Це за участі театру, лицарів, тобто в кращих традиціях, тобто фотографу не потрібно, музики вже є, тут не треба витрачатися. Також ми пропонуємо таке зробити. Ми бачимо, що люди нас більше люблять традиційні весілля, для них такий екстремальний вид
розписи. Тобто ну, все може бути і офіційно, і як неофіційно. Ну, тобто, що побажаєте, від вас залежить. Минулоріч, я знаю, був у вас такий конкурс, чи як це назвати, де брали участь близнючки. Тобто такий конкурс краси, чи щось таке. Це якраз Олена буде сьогодні якась альтернатива. Ну, так, або щось схоже. Хотіли ми зробити і в цьому році, але подумали, багато нам. Ми взагалі робимо багато конкурсів краси. І зазвичай приймають дівчата участь до 25 років. Ми уточнюємо так, хто? Креатив студіо. Ми громадська організація. Так, креатив студія, яка долучилась до організації фестивалю княжей. Дівчата старші, заміжні, ну, дуже часто нам казали, боже, я так хотіла би прийняти участь, але я вже застара, в мене вже діти, чоловік. Ну, скажімо так, молодь у нас до 35, ми зробили конкурс від 25 до 40 років. Угу. Цього року буде конкурс «Княгиня-берегиня». Саме для таких дівчаток, які мають вже сім'ю, діток, які вже реалізували себе по життю, мають якісь хобі. Тобто, не треба думати, що воно буде менш грандіозним. Так. Чи вже є учасниці? Є, зареєстровані. До речі, ще сьогодні можете подавати заявки, сьогодні останній день для реєстрації. Конкурс близнючок був минулому році. Ну, це було щось феєричне, так, подвійна доза перший. Так. Перше подібне, до речі, на Волині було, наскільки, не знаю, чи в Україні також це перше. Мені здається, в Україні то теж таких конкурсів немає. Пам'ятаю, як дівчата готувалися, це було досить важко знайти близнючок в Україні, які підпадають саме так під, ну, модельні мають зовнішність, які можуть показати себе. Ну, але все ж таки вони змогли це зробити і показати. Клас, а скільки пар було? Було 4 пари, але я думаю, ми просто зараз хочемо побачити, що більше подобається людям. Чи конкурс такий традиційний більш по конкурсу краси, чи все-таки як княгиня-берегиня. Ми просто, в нас фестиваль молодий, є що прощупати. Кожного року щось нове. Так. Ну, і для кожного, чимось новим треба приваблювати людей, так? Ну, прийдіть подивіться, можливо, вам сподобається. Ще я знаю, що є якась музична складова. Ну, обов'язково на фестивалях це повинно бути. Якісь гості будуть у вас, так, якихось музикантів будете будуть зустрічати. Гості. Кого? Будуть гості. Ми вже оголосили 4 гурти. Це хедлайнер нашого фестивалю. Знаємо, що у неділю будуть зустрічати Sky і Atvinta. Mm-hmm. У суботу це буде Карна і Оторваль. Тому приходьте, будь ласка. Публіка, я думаю, буде різношерстна, так, кому подобається Sky, приходить більше у неділю, так, поп-програма лайтовіша, у суботу буде більш така молодіжна програма. Ну, але в нас кілька складових у фестивалі є, це є так, музична програма, це вечірня сцена, у нас взагалі дві сцени є, і денна сцена є, сцена дійства, на якій більше історичні дійства, тому що фестиваль княжий біля міста Володимир-Волинський, який має тисячолітню історію, ми не могли просто це проігнорувати, тому це будуть лицарські турніри, масові дійства, феєричні фаєр-шоу, також фешн-програма, ну, дуже-дуже багато всього. Програма згодом на Facebook-сторінці. Але все одно все так чи інше буде пов'язане саме з такою історичною складовою, так, з історією. Так, так. Нас вже теж також в третій раз є гості з Польщі, тобто можна фестиваль назвати міжнародним. Будуть також лицарі львівські, західної України, луцькі лицарі. Білорусь. Білорусь, так, до речі, так. У нас минулого року, наприклад, навіть і музичні гурти були з Білорусі. Тобто спробуємо розвивати, можливо, не тільки українські формати, за кордон так запрошувати гостей. Думаю, що це має місце бути. Те, що ви дуже креативні, це вже зрозуміло з оцих різних конкурсів краси для близнючок. Це взагалі щось таке неймовірне. Ще що такого цікавого буде? Взагалі на території фестивалю буде діяти наметове містечко, дитяче містечко. Ну, наметове, тобто всі бажаючі гості, хто хоче завітати на фестивалі, може брати. Про все розкажемо. У нас там дійсно дуже багато локацій. Тобто всі бажаючі гості можуть розміститися там на місці. Зранку у нас буде ранкова йога. Йога? Руханка. Йога була минулого року. Ми стараємося зробити таким чином, щоб ті, хто приїхав на фестиваль, те саме наметове містечко, мали можливість чим зайнятися не тільки там, допустимо, з обіду і до вечора, до 12-ї години, а й вночі, так, і зранку взагалі кому як про ніч розкажи. Побажає, так? Вночі теж дуже багато дійства. Відпочивати не будете взагалі. Фестиваль робиться силами оргкомітету, в оргкомітеті там кілька десятків осіб, і ми стараємося брати зацікавлених молодих людей, які хочуть щось зробити і спробувати зробити. Цього року у нас досить розширився оргкомітет, додалось 10 людей, які
хочуть внести свою лепту і щось нове в розбудову фестивалю. І серед них є такий Дмитро, який запропонував зробити одне цікаве нічне дійство. Ну, я не знаю, наскільки я маю право зараз розповідати, що там відбуватиметься, але це буде дуже феєрично. Вперше таке побачите. Це буде поєднання такого фаєр-шоу з сучасним підходом. Я, чесно кажучи, сама ще на репетиції не була, але я маю прийти, просто в мене часу немає, я скоро буду там. Але це буде дуже класно. І плануємо зробити не тільки це. У нас було кожного року також, перед тим було фаєр-шоу, у нас кожної ночі є ватра під гітару, тобто для кому це подобається, кому те подобається. Екскурсії, нічна екскурсія, ми проводили нічну екскурсію підвалами Княжого Граду, ходили по храмам, так, і це була театралізована нічна екскурсія. Людям дуже сподобалося, записалися. Хто був гід, мені цікаво, завжди гіда роблять. Годлевський був такий гід з Луцька, до речі, дуже класно провів і знає історію. Записалося 30 людей на цю екскурсію, а пішло 120 по місту з факелами. Це було досить кольово. Ну, наразі немає такого фотозвіту, але я думаю, що ще скоро буде. Тобто люди цікавляться цим, люди цікавляться історією. Ще я знаю, що ваш фестиваль, він безалкогольний, якщо так можна сказати. Чому так? Чи це нововведення, чи вже минулі фестивалі? Минулі фестивалі так. Також алкоголю у нас не було. З 17-го року трошечки, ну, нас починали, так, паркану не було, охорони як такої також не було, але ми старалися не пропускати на територію людей в стані алкогольного сп'яніння або з пляшкою так у руках. Це якась принципова позиція? Це позиція, так. Всі мають тверезо підходити до свого життя, так, сприймати музику і будь-що тверезо. Це сімейний фестиваль, на якому не місце алкоголю ми рахуємо оргкомітету. Як відбувається наразі зараз підготовка? Чи все вже готове, чи ще там зараз? Два тижні все-таки лишилося? Менше. Насправді підготовку ми починали досить давно, в лютому, ще коли, до речі, це обличчя нашого фестивалю. Ми дарма сьогодні приїхала з Оленою. Обличчя нашого фестивалю 19-го року, Олена Омелюх. Ви бачили її на афішах. Скоро побачите також. Почали. З лютого почали, так, якось вона так крутиться, інколи швидко, інколи трошки менше. Ну, зараз вона набрала обертів, через що учасникам оргкомітету мало вдається спати. Ми стараємося зробити так все, щоб все було як якісно, як тільки можна. Можливо, якісь секрети нам ще відкриєте? Можливо, щось втаємничили? Що ми втаємничили? Ну, ви побачите Олену також на сцені, і минулі обличчя фестивалю також вийдуть на сцену для того, щоб привітати, можливо, переможців деяких конкурсів. До речі, в рамках фестивалю будуть і конкурси, і розіграші, і через це також варто завітати і взяти участь у них. Буде смачна їжа, буде ярмарок їжі, буде ярмарок майстрів, дитяче містечко, денна сцена, пленер різьбярів, до речі, буде також. Ми минулого року започаткували таку традицію, і в парку Зарічанської ОТГ, де проходить фестиваль, вже є 5 скульптур, так? Деякий час ми 4 забрали, можливо, щоб оберегти їх на майбутній так час. І цього року також будуть дорізатися скульптури, і ми плануємо їх виставити так гарно в ряд, і це буде парк скульптур. Багато всього цікавого. Взагалі, чому людям варто прийти на цей фестиваль? На завершення. Ну, це перш за все сімейний фестиваль для того, щоб привчати молодь, дітей до культури. До культури вживання алкоголю, до культури вживання їжі, так як їжа там буде різноманітна, до різних ремесел привчати, а там можуть діти приймати участь в різних майстер-класах. Насправді, просто так скажемо, те, що ви побачите на фестивалі Княжому, так, це багато людей. Так, є таке, що ви побачите, але є старання оргкомітету настільки це зробити по-новому, по-якісному і якось це поєднати, що я думаю, що це були тільки приємні враження. Територія фестивалю невелика, там не треба багато ходити. Ми стараємося зробити програму таким чином, щоб одне зацікавило вас, ви пішли на інше подивилось. Тобто не буде якихось локацій, буде багато локацій, які діятимуть одночасно. Ну і це ціна, яка приємно здивує, тому що у нас соціальний фестиваль. Ми всіх запрошуємо, сторінка у Фейсбуці, фестиваль Княжий, будь ласка, приєднуйтеся. Я думаю, на сьогодні вистачить, але запрошуємо вас ще обов'язково наступного року. Катю, Олену, дякую вам. Дякую. І, друзі,
маєте неймовірний шанс завітати на такий фестиваль, аби не сидіти вдома, не нудьгувати. А ще, аби якось розважити себе, можна сходити, до прикладу, на фільм. Які кіноновинки очікувати наступного тижня у кінотеатрі «Прем'єр Сіті», що в торгово-розважальному центрі «Порт Сіті», давайте подивимося вже зараз у нашій постійній рубриці «Кіно 12Д». Все, що тут є, зачароване, прокляте або використовувалось в ритуальних заходах. Жахастик із США, де Анабель не просто лялька. Це справжнє зло, яке потрібно знищити або хоча б утримати подалі від людей. Консультанти з демонології Лорейн і Ед Ворени вирішили уберегти світ від цієї істоти, тому забрали її до себе додому. Там вони її надійно замкнули під освяченим склом і благословенням Святого Отця. Разом із Аннабель там знаходиться багато страшних речей, які були прокляті або використовувалися для темних обрядів. Цей план спрацював би відмінно, якби не подружка дочки подружжя Воренів. Вона вирішила подивитися на всі ці речі, що тільки допомогло Аннабель пробудити злі духи навколо. Це будуть надзвичайно темні дні для Воренів. Ще місяць тому ти був цілковитим невдахою. Далі британська стрічка, де у всьому світі трапився глобальний колапс. Усюди на короткий час зникла електрика. Через цю подію звичайний невдаха Джек Малік потрапив під автобус і тільки дивом вижив, але втратив декілька зубів. Як би дивно це не звучало, але він ніби опинився в зовсім іншому світі. Тут ніхто і ніколи не чув про легендарних Бітлз. Хлопець, який ще вчора грав у переході і у жахливих пабах, тепер може грати їх музику як свою, вражаючи мільйони людей по всьому світу. Джек завжди буде таким же щирим хлопцем, як і був. Але тепер він ще й знайде справжню популярність. Він дасть людям музику Бітлз. То не я написав, це Пол Маккартні та Бітлз. Хто? Секретар Шарлотта Філд. То ти зустрічаєшся з прем'єром Канади? Ні. Шарлотта Філд – одна з найвпливовіших бізнесвумен планети. Цілеспрямована, розумна, чарівна та хороша в будь-якій справі, за яку береться. Фред Фларскі – талановитий, але ексцентричний і схильний до саморуйнування журналіст. У них немає нічого спільного, крім того, що вона – його перша любов. І ось через роки вони випадково зустрічаються знову. Фред зачаровує Шарлотту, і вона несподівано для всіх і для себе самої наймає його для своєї передвиборчої кампанії. Їх воз'єднання запускає ланцюжок запаморочливих, безглуздих і небезпечних подій світового масштабу. Розкажи, що трапилося. Я не винна. Ще одна британська стрічка цього вікенду, але вже про тих, хто заробляє собі на життя вбивствами. В абсолютно секретному місці збирається клуб анонімних кілерів, де вони дізнаються, як можна пригнічити їх пориви до жорстокості. Тут присутні абсолютно різні люди – лікар, святий отець, дівчинка-підліток і не тільки. Звичайно ж, у кімнаті, де на руках кожного море крові, довіряти нікому не можна. Зовсім недавно хтось із них був причетний до вбивства сенатора США. І тепер всі вони підозрюють один одного. Ці кілери навіть не уявляють, що вони давно пов'язані роботою таємної організації. У кожного є вибір – убивати чи бути убитим. Друзі, а поки ви дивилися, на які кіноновинки можна буде сходити наступного тижня, я тут гортала Інстаграм, так затягує, і натрапила на дуже цікаві інтернет-приколи. Пропоную нам разом їх подивитися у рубриці «Смішний вікенд». Дивимось! Ніжність. Люди не так часто її проявляють, а тому тваринам доводиться робити все можливе, аби відчути ласку. Та навіть у спілкуванні між собою домашні улюбленці завжди знаходять час на любов. Так як ось ці собаки, коли один з них прийшов із квітами в зубах.
А це вже тюлень. Йому спокійно, ніхто не чіпає і тільки можна що й валятися весь день. А ця собака, схоже, окрім своїх дітей, глядить ще й кошенят і нікому не дає їх зачіпати. Ще трохи про почуття, але цього разу страх. Цей пес, який потрапив до ветеринара, ну дуже боїться укола і всіляко ховається за господаря. Але є й бойові собаки, які завжди прийдуть на черговий раунд із господарем. А цей пес – суперрозумник, який точно знає, де захована кісточка. Господиня всіляко намагається його обдурити, хоч він і не здається. А в результаті не витримує і просто вимагає свій виграш. А це просто собаки. Просто ранкові собаки, які надто схожі на ранкових людей. Друзі, у нас в студії вже є новий гість. Це Євгеній Сергєєв, професійний кухар, який багато років прожив в Італії, повернувшись на Волинь, привіз з собою, я впевнена, дуже багато цікавих італійських страв. Давайте у нього запитаємо, як це було. Привіт, Женя. Привіт. Розкажи нам, дійсно ти жив в Італії? Так, я 13 років прожив в Італії, поїхав туди ще маленьким, мені було 12, і спочатку не знав мови взагалі, мені було так дивно спочатку, але завдяки англійській, німецькій мові якось спілкувався. Але все-таки 13 років, коли ти переїхав, тобі було 12 чи 13? Так. Чому? Тому що, як завжди, є у всіх, мабуть, на Волині хтось із родичів, хто живе за кордоном. Тобто в тебе там хтось? В мене була мама, потім тато переїхав, і в кінці кінців мама запропонувала, щоб ми теж приїхали, подивилися насамперед. І ми після місяця вирішили, що там залишатися. Так. Потім, так як настрої забрали ще й меншу сестру, зараз всі мої родичі практично знаходяться в Італії. Вернувся тільки я, але мама хоче теж вертатися. І сестри такі, одна хоче, друга така ще думає. Ти там навчався на кухаря, чи це твоє захоплення, просто хобі? Все почалося з того, що в 4 роки я вже почав проводити багато часу на кухні з бабусею насправді. Мені подобалась кондитерська, мені подобалося з тістом працювати. А бабуся працювала десь в кондитерській чи ні? Просто вона багато готувала, полюбляла, і тому якось мені це, мабуть, передалося через неї. В Італії, насправді, коли прийшов момент вибору, я думав, що я піду вчитися на десь електрика чи режисера. Я щось таке був вибрав, не зрозумів. Електрик і режисер – це трошки далеко одне від одного. Але там технічна частина починається одинаково в Італії навчання. І в кінці, практично на останні дні, коли вже було навіть, мабуть, запізно, я вирішив все-таки йти на кухаря, тим більше, що в мене була така можливість, в 14 років я перший раз пішов на роботу, і я почав пробувати себе на кухні. Ну, це був такий, скажімо, велика фірма, на якій робили пасту. Тобто в 14 років ти вже працював? Ну так, це був перша моя робота. Там ненадовго, півтора місяці. Але... Скажи, які взагалі професії затребувані в Італії? Цікаво. Ну зараз кухарів, звісно, мені кажеться, в світі не вистачає хороших. Тому що є дуже багато кухарів, які вважають себе професіоналами, але вони далеко не такі. Взагалі зараз аграрний сектор дуже сильно розвивається, тому що всі хочуть їсти. Це як цепочка, яка пов'язана одна з собою. Насправді в Італії є дуже багато потреб саме, наприклад, в наших продуктах, тобто якихось лісових ягодах, наприклад, там дуже вони дорогі, їх привозять за кордоном з Марокко. В нас не дешеві, я тобі скажу, якщо ти був на ринку. Ну, я бачив насправді, мені подобається. Але там, я думаю, ще дорожче. Так.
Дивись, там ти працював по фаху десь, чи ні? Чи... Так, я з 14 років насправді вже почав якби, працювати по тому, що я мав би вчити. А потім поступово я десь ходив на стажування, які Віталій, до речі, не оплачуються зазвичай. А потім десь 16-15 я вже почав знаходити якісь десь підзаробітки. Це були якісь кафе чи це були вже ресторани? Це були ресторани або бари. Мені дуже подобалось в барі настільки, що я думав, що я стану барменом, а не кухарем. Але все-таки в кінці щось мені перебороло, і я просто подумав, що барменом я можу навчитися і по книжках вивчити, а кухарем це треба, щоб була людина, яка буде тебе навчати і за тобою ходити якось, ну, як за дитиною, і вивчати, ну, навчати тебе. Тому що потрібно і виховувати, треба мати якийсь стержень для того, щоб бути кухарем. Чи були там якісь вже досягнення, чи рухався ти по кар'єрній драбинці наверх? Так. Так, обов'язково, як всі, я починав, звичайно, з самого простого. Інколи я проводив, можливо, третину частини для того, щоб мити посуду чи мити якісь овочі. Але мені подобається їхній підхід, тому що вони зазвичай показують, що ми можемо рости завжди вверх і дають можливість, дають продукти, з якими, які дуже дорогі, і з ними щоб можна було працювати. Тому я з самого початку вже десь працював, як, наприклад, в Україні працюю шеф-кухарі, тобто викладав на тарілку якісь страви, працював з дуже дорогими продуктами. І потім поступово мені давали все більше можливостей, тому що бачили, що я спроможний, і я відповідально відносився до роботи. Спочатку я був шеф департі, тобто я відповідав за якийсь ранг, за якусь особливу роботу. Там просто розподіляють зовсім по-інакшому. Ніж нас, тут, так? Так, це французька система, а в нас якось, ну, як з заводу практично роблять більшість, тобто холодний, гарячий цех. Ну, мені так не подобається, я думаю, що це не зовсім логічно. Там просто на більше фракції, ніби якби поділені так, обов'язки, можна так, так сказати. Так. Так. Але насправді кількість людей, що працює, менша, ніж в Україні. Тобто вони просто якось розумніше підходять до цього, логічніше. І кухня працює командою, тому вся робота якось напрацьовується і виходить швидше. Дивись. А не було якогось прискіпливого ставлення через те, що ти от не італієць, через те, що ти з України? Від когось так, але насправді від самих шеф-кухарів це ніколи я не відчував на собі. Були люди, які, можливо, десь заздрили, тому що бачили, що молодий. Приїхав так, тут іще і так. Так, я ж тим більше, що насправді перший раз, що встав на кухню як кухар, шеф-кухар, це було в 23 роки. Насправді я мав відповідати за кухню вже в 21, просто це сталося так трошки дивно, тому що я працював в агротуризмі. І шеф-кухар, з яким я працював, просто побачив, що я дуже стрімко росту вверх і хочу вже якось десь по-своєму щось робити. І він говорить такий, ну ти молодець, типу, я тобі буду допомагати, але мабуть краще, щоб ти вже почав керувати якоюсь своєю маленькою кухнею. І допоміг мені знайти через знайомих один заклад, який мав відкритися, новенький. Там була проста кухня, але цей заклад трошки затягнувся, і тому я 9 місяців попрацював в барі. А потім ще вирішили все-таки взяти старшого кухаря, тому що всі думали, що старшого віку людина, значить людина має більший досвід. Але ну, часто буває таке, що у людей просто виростає корона, і вони... Ну, не так, як хотілося б працювати. Не будемо про погане. Чому ти все-таки вирішив повернутися в Україну? Ну, в мене є багато причин. Насамперед, тому що як-не-як мені завжди бракувала Україна. Мені тут комфортно, хоч є дуже багато проблем в нашій країні, але я думаю, що в нас є дуже багато можливостей і потрібно дуже багато працювати в нашій країні. У нас є дуже багато речей, які можна змінити і треба змінювати. І саме в кухні, з ресторації, я розумію, що в нас бракує продукти, саме сировина. І починати треба саме з аграрію, як ти так, вже казав. Так? Так, треба. Так. Потрібно розвивати базу.
Угу. Ти зараз чим займаєшся, вже, власне, коли переїхав сюди? Так, з самого початку я просто дивився, ходив по ресторанам, їв. Так, я, мабуть, всі нові, не мабуть, а точно всі нові ресторани в Луцьку перепробував. На мою думку, вони приблизно одинакові. Ну, я б не сказав, що вони якось відрізняються, особливо один від одного. Ти про один від одного чи про ресторани італійські? Ні, про один від одного. Ну, мені здається, що якщо хтось кидає якусь новинку, то це стає тенденцією і починається робити всі. Чомусь немає інвентиви, якогось уявлення не використовують. Якщо хтось використовує, то одразу всі копіюють. Ну, це не гарно і навіть не зовсім професійно, на мою думку. Але то таке. Тому я поїхав в Київ, подивився, там мені теж не сильно сподобалось, але хоча б я був... Прискіпливий ти, який? Ну, який є. Насправді я зато був на Креті в шеф-саміт. Це така була зустріч, форум, на якому були всі найкращі шеф-кухарі України. Я був дуже щасливий побачити, що в нас є все-таки хороші шеф-кухарі. В Києві є дуже хороший ресторан «Канапа». Чи «Канапа»? Я завжди наголоси зараз плутаю українські. «Канапа». І він мав би можливість отримати зірку Мішлен, якби в цьому були зацікавлені власники. Тому, ну так, в нас в Україні така ситуація трішки. На жаль, шеф-кухарям не дають можливості розвиватися так, як вони хотіли би. Ну і тому я вернувся все-таки потім в Луцьк, назад з Києва, і почав розвивати проект «La Pasta». Це... Ти сьогодні приніс багато смачного. Я думаю, смачного. Я дуже люблю пасту. Розкажи нам щось про це. Значить так, я почав робити... Це, наприклад, талюлі. Це паста довга. Насправді вони мають бути ще довгими. Вони ще й мають різні назви. Так, дуже багато є різних назв. Я почав з самого простого, самого банального. Талюліні – це від дієслова «таляре», тобто різати. Їх потрібно насправді різати ножом, їх завжди різали ножом. Цю пасту потрібно спочатку... Ну, там є деякі технології правильні, при яких треба працювати, але практично її висушують, катають скалкою вручну. І невже немає механізації процесу зараз навіть ніякого? Є, але відчувається різниця. Якщо використовувати саме дерево, текстура страви буде зовсім інакша. І соус буде більше впитувати в себе, паста буде впитувати більше в себе соус, і від цього вона буде насиченіша. Тому саме дерево потрібно використовувати, саме вручну, ну, справді відчувається різниця, вона суттєва. І от талюліні, вони такі малесенькі і довгі, їх роблять зазвичай навіть в два рази довшими. І вона виглядає зовсім ефектніше, по-інакшому, в тарілці. Просто я розумію, що для українців, особливо в домашніх умовах, дуже важко використовувати таку пасту, вони не розуміють, все рівно будуть ламати, тому я її чуть укоротив. Тут в мене є ще тальятели, вони чуть-чуть крупніші. Що тобі подати? Це? Оце. Це навіть... Так, вони якісь ширші трошечки. Дехто назвав би це фетучині або папарделли. Насправді тальятели мали бути ще більш довшими, там, за метром. Вони дуже-дуже довгі і тонші. Десь от тебе, напевно, вдома отакенний стіл. Так, в мене дуже великий стіл. Коли я брата попросив, щоб він мені знайшов дерево, дерев'яний стіл такий, то він такий говорить: слухай, то тобі треба практично якісь двері великі. Я говорю: да, тільки що ще ширше. Він такий: йо-моє, ідея, він має знайти. І типа, ну коротше. Але знайшли все-таки, і зараз мені комфортно працювати. Супер. А оця рожевенька мені подобається. Це рожевенька, так. Це смаки я використовую, до речі, всі натуральні барвники. Це буряк. Там є чорнило каракатиці також, є томати. Насправді з томатами виходить такий рожевенький чуть-чуть. Мені не сильно подобається. Це фарфал. Це чорнило каракатиці чорне. Його можна в нас десь придбати? Так, звичайно. До речі, про буряк. Я пам'ятаю, на телебаченні колись дивилась одну програму, теж про італійську кухню. Вони там готували борщ український, і вони не могли в магазинах знайти буряк. Це так чи ні? Ну, чи так. Це? Спочатку є багато зараз, насправді, магазинів, де можна це знайти. Але раніше були проблеми, насправді, тільки там 2-3 магазини в Болоні, я вже в Болоні.
де можна було знайти ці саме буряк. Ну, було таке. Але зараз, насправді, Болоня починає і вся Італія відкриватися трішки світові, бо раніше вони були такі дуже традиціоналістами. Це, мабуть, нове покоління просто впливає на це. І тому всі зацікавлюються. Я, насправді, думав, що відкривати якийсь там ресторанчик з кимось український, або просто використовувати наші страви для того, щоб якось розвивати українську кухню, хоч і за кордоном. Але все-таки, бачите, я вернувся. Але є там такі якісь українська кухня чи ні? Ресторанчики якісь, якісь, ну хоч рідкість. Є, але вони зазвичай дуже швидко закриваються, тому що, на жаль, там збираються, там формат такий більш типу як український, але це перетворюється в забігайловку, в якій приходять просто випивати, тому, на жаль. В принципі, як і в нас. Дуже часто, на жаль. Я знаю, що у тебе зараз є грандіозні плани. Не знаю, плани це, чи вже, можливо, почав якусь роботу. Ти хочеш відкрити власний заклад тут, у Луцьку. Який саме і коли нам можна буде туди завітати? Ну, я надіюсь, це буде найближчим часом, але я знаю точно, що це забере мінімум місяців 9. Чому? Тому що потрібно знайти хороші продукти, я зараз пошуку, я їх постійно шукаю. Я думаю, що цей пошук буде навіть тривати через 10 років, тому що це робота кухаря, постійний пошук продуктів. Але я хотів би, якщо не буду знаходити, створювати їх. Наприклад, зараз я співпрацюю ще з одною жіночкою, яка робить сири. І ми разом намагаємося покращувати завжди якість. І мені подобається той факт, що я можу зробити під себе якийсь продукт. В майбутньому я надіюся, що це буде новий заклад, це буде заклад, в якому я буду робити якийсь продукт, який буде йти на продаж, і паралельно до цього використовувати його в ресторані. Я собі уявляю дуже такий комплексний, гарний ресторанчик, маленький. Я не люблю дуже великих, я люблю такі ресторанчики на максимум 5-7 столиків. Але це буде італійська виключно кухня? Спочатку, можливо, так. Насправді, я хотів би українською займатися, але ну, я думаю, що для початку мені треба розвивати італійську. І ще на завершення, можливо, щось хочеш сказати? Ну, я хотів би, зараз я в пошуку постійному ще молодих людей, які хотіли б йти на кухню, і я хочу їх навчити, розвинути і при бажанні, можливо, навіть допомогти їм поїхати за кордон. Я не боюся тікучки персоналу взагалом. Я думаю, що навпаки потрібно допомагати розвиватися людям. І я впевнений, що багато з них будуть вертатися так само, як і я. І чому б ні, можливо, вони будуть вертатися саме до мене, щоб працювати зі мною. Дивись, але готовий ти брати таких самих молодих, але креативних, талановитих людей, як ти колись був сам? 14-річний хлопчик, який попросився там до кухаря піти в помічники. Ти готовий брати? Так, я саме таких і шукаю. Ну, насправді, я розумію, що навіть зараз, 14 років, всі такі, це ж неповнолітній, насамперед, там, хоча б 16, це теж неповнолітній, але хоча б 16. Ну, насправді, я думаю, що вік не важливий, важливе відношення людини і виховання. Я шукаю саме вихованих людей, тому що якщо людина не має чистоплотності, то вона не може бути на кухні. Кухар – це такий собі хірург. Він має бути завжди чистий. Чим все-таки ця італійська кухня, вона унікальна? Простотою і вишуканістю одночасно. Тобто в Італії використовують найкращі продукти і роблять прості страви. Ну, тільки так ти можеш зробити щось дуже смачне. Потрібно починати з продукту, потрібно шукати найкраще, найякісніше. І, звичайно, дивитись на ціну також. Тому що я помітив, у нас дуже велика проблема. Найбанальніші страви виходять дуже дорогими, тому що продукти дуже дорогі. І зимою це взагалі овочі були нереально дорогими. Для мене це було дико, тому що в Італії вони в порівнянні були в 4 рази дешевші. Ну, як це? В Україні зарплати не в 4 рази більші. Так. Дійсно, геніальність в простоті. Жень, я буду тобі дякувати. Дуже дякую, що прийшов. Було дуже цікаво спілкуватися. Мені теж приємно.
І дійсно, друзі, в Італії прекрасне все, не лише кухня, але і Україна не пасе задніх. Зокрема, на Волині є дуже багато цікавих місць. Про одне з таких міст вже у нашій наступній рубриці «Ретро Волинь». Дивимось. Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про місто Устилуг та його столітні світлини. Нам вдалося розшукати цікаві кадри із минувшини Устилугу початку ХХ століття. Наша сьогоднішня підбірка не є випадковою, адже у 2020 році Устилуг буде святкувати свою 870-ту річницю. Адже перша згадка про Устилуг датується 1150 роком у руському літописі. Наші світлини покажуть, яким було місто в 1910-х роках. Автором усіх світлин є один із військових фотографів австро-угорської армії, який перебував в часи Першої світової війни на території міста. У більшості з нас Устилуг асоціюється з постаттю всесвітньо відомого композитора Ігоря Стравінського. Але в роки Першої світової війни його уже в місті не було, адже родина не повернулася у зв'язку з початком війни. Проте сьогоднішні наші фото покажуть, як виглядали будинки, якими були вулиці, і навіть побачимо місцевих мешканців, які, до речі, у роки Першої світової війни були в більшості евакуйовані в східні та центральні губернії Російської імперії. Отож, перейдемо до перегляду світлин. Відомо, що в роки війни, в 1915-1918 році, в Устилузі перебувала не лише австро-угорська та німецька армії. Там також певний період перебували і січові стрільці, і російські війська. В залежності від перемог, від боїв, влада в Устилузі мінялася. Але майже до кінця 18-го року там знаходились австро-німецькі війська. На цьому фото ви можете побачити українську школу у місті Устилуг та її учнів. Не всі місцеві мешканці були евакуйовані, і тому, як бачимо, окремі сім'ї залишилися і продовжували своє життя, діти ходили до школи і, незважаючи на війну, життя в місті продовжувалось. На другій світлині ми можемо побачити міст через головну водну артерію Устилугу – Західний Буг. В усі часи Західний Буг був повноводною річкою і, можна сказати, робив Устилуг стратегічним містом Волині. Чому саме? Тому що саме через річку транспортували дуже багато хліба та лісу. Варто сказати, що на початку ХХ століття в рік через Устилуг транспортували близько 30 тонн пудів хліба та 40 тисяч тонн лісу. Отож, можемо собі подивитися і уявити, як саме виглядала річка, якими були містки в Устилузі, а там їх було кілька, що ми побачимо на наступних світлинах. На цій світлині ми можемо побачити загальну панораму Устилуга того часу. Знаємо, що в Устилузі в той час не було великих виробництв, проте існувало кілька млинів, був спиртоочисний, винокуренний та завод по виготовленню свічок. В основному мешканці займалися сільським господарством, ремеслом та торгівлею. Торгівлею, тому що місто знаходилося на кордоні, і тут часто відбувались ярмарки, приїжджали купці з цілої Європи та навколишніх міст та сіл. В роки Першої світової війни в Устилузі з'явилися нові мости, втрачені були оновлені. Усе відбувалося завдяки військам австро-угорської армії, які дуже багато зробили для відбудови саме транспортної системи, тому що вони були зацікавлені, адже дуже багато і лісу, і різних багатств з Волині якраз вивозилися по дорозі з Устилугу в напрямку до європейських країн. Отож, на цьому фото ми можемо побачити новозбудований міст, дорогу саме в місті. Також можемо побачити будиночки, якими вони були.
Проте хочу зазначити, що на даних фото ми можемо побачити тільки такі сільські будинки, але не всі вони мали такий вигляд. Знаємо, що на початку ХХ століття, зокрема в 1907 році, в Устилузі з'явився будинок родини Стравінських. І він був спроєктований саме за планом самого відомого композитора Ігоря Стравінського. Будинок, до речі, зберігся до цього часу. Сьогодні в Устилузі там діє музична школа, а на першому поверсі знаходиться музей імені відомого композитора. Варто сказати, що його усю колекцію здебільшого формувала відома дослідниця з міста Луцька, викладачка Східноєвропейського університету Олена Огнєва. І усі бажаючі сьогодні можуть поїхати в Устилуг і оглянути експозицію, побачити будинок Ігоря Стравінського, який теж був у роки Першої світової війни. Він тоді був якраз, можна сказати, такою новою будівлею. Ви, напевно, звернули увагу, що світлини зроблені у різні пори року, адже знаємо, що війська австро-угорської армії перебували не один рік, місяць, а кілька років на території Устилугу. На цій фото ми можемо побачити, як виглядали будиночки в Устилузі, якими вони були. Можна звернути увагу, що місцеве населення, селяни все-таки проживали в простіших таких будиночках, які були побудовані із місцевого матеріалу, адже поблизу Устилугу багато лісів, тому можна було використовувати в основному деревину та солому для виготовлення даху. Отож, перейдемо до наступної світлини. На цьому фото можемо побачити міст, який якраз з'єднував Устилуг і Володимир Волинський. Принаймні так було вказано із фондів Австрійської державної бібліотеки, де було знайдено ці світлини. Міст тільки новозбудований, і дане фото, можна сказати, є таким звітом саме будівничих, які збудували недавно міст, і його надіслали до влади. Тобто вони, можна сказати, звітувалися якраз за свою роботу. Зверніть увагу на цю світлину. Тут ми можемо побачити, окрім будівель, також різні комунікації, які вже були прокладені на той час у місті. Тобто, напевно, уже тоді була електрика, про що свідчать електричні стовпи. Це 100 років тому. Уже в Устилузі була електрифікація. Також, що цікаво, можемо побачити на обочині біля дороги, яка покрита деревом для зручності, тому що тоді ще не використовували таких важчих покрівель для доріг, використовували якраз дерево, його було багато. І, напевно, дерево, яке лежить на обочині, воно готувалося для того, щоб далі продовжувати будувати дорогу або його мали транспортувати. Отож, саме так виглядало село, його, напевно, центральна десь частина, таким був Устилуг. На цій світлині ми можемо побачити малолітніх мешканців Устилугу, які залишилися і не були евакуйовані в роки Першої світової війни на східній губернії Російської імперії. Зверніть увагу на сцену та її центр. Там ми можемо побачити портрет Тараса Григоровича Шевченка. Також на сцені можемо побачити ялинки, тому можна зробити висновок, що, напевно, відбувається якесь святкування, відзначення, можливо, річниці народження Тараса Григоровича Шевченка, можливо, це відбувається різдвяні свята, і дівчатка підготувала якийсь номер по творах відомого кобзаря. Ми можемо лише здогадуватися, тому що таких описів точних про цю світлину в нас немає. Проте вона є цінною із сторони того, що можемо побачити, як виглядали діти тогочасні, як одягалися. От можна звернути увагу, що одягалися всі по-різному, напевно, в залежності від того, який був майновий достаток сім'ї. От варто лише подивитися на ноги дівчаток. Хтось взутий в постоли з тканиною, дівчинка, яка знаходиться друга із правого боку, взагалі взута на босу ногу постоли.
ще інша просто в чобітках, не в свого розміру. Можемо судити лише те, що це була війна, і тому про якийсь такий достаток великий варто задуматися. Не всі його мали, і тому виглядали всі дуже по-різному. Але дуже цінними також є і вишиті сорочки, які на дівчатах, адже можна розгледіти автентичний, якраз регіональний такий вигляд, який мали на той час українські сорочки дитячі. На цьому фото можемо побачити загальну панораму. По центру річка Західний Буг, через яку, як ми вже казали, транспортували багато різних товарів. Також вона виконувала і роль тогочасної дороги, через неї також мандрували по регіону на різних суднах. Зверніть увагу на мости. От ми бачили на попередніх світлинах їх по одному, а тут вже завдяки цьому фото можемо скласти таку загальну картину про тогочасне місто. Також десь далеко видніється якесь виробництво, або млин, або якийсь невеличкий завод, як ми вже казали, яких було кілька на той час в Устилузі. Бачимо будиночки, які знаходяться дуже щільно, забудова була досить щільною, мешканців було багато. Відомо, що в той час в Устилузі якраз відбувалося, як я вже казала, кілька ярмарків на рік, і існувало близько 200 крамниць і 13 таких потужних ремісничих майстерень. Ось така світлина, яка може показати, яким був Устилуг 100 років тому. Продовжуємо огляд світлин міста Устилуг столітньої давнини. І на наступній світлині можемо побачити, як виглядали дороги, як виглядало залізничне сполучення із містом, якими вони були 100 років тому. Завдяки представленій світлині можемо побачити, як саме зводили міст крок за кроком. Тобто тут будівничі можуть розгледіти усі деталі зблизька і подивитися, яку технологію використовували 100 років тому австрійські будівничі, коли якраз от будували один із мостів в місті Устилуг. Це фото показує нам масштаби вивезення Волинського лісу в роки Першої світової війни. Відомо, що щороку до країн Західної Європи з міста Устилуг вивозилося близько 40 тисяч пудів лісу. Вивозили через річки, вивозили через дороги, і це, звичайно, позначилось негативно і на екологію регіону, і на ситуацію, яка була після Першої світової війни, тобто значні багатства Волинського лісу були втрачені і вивезені. Тому, як ми знаємо, для відновлення лісу потребується не один рік, а десятиліття, століття, і така ситуація дуже негативно вплинула якраз на ліси поблизу Устилугу. Сьогодні ми з вами познайомилися із столітніми світлинами міста Устилуг районного значення Волинської області. Яким воно було в роки Першої світової війни, як воно змінилося за 100 років, усе це сьогодні було у нашій підбірці. Взагалі Устилуг є цікавим. Цікавим своїми архітектурними пам'ятками, цікавий своїм музеєм Ігоря Стравінського. Якщо ви ще не були в місті Устилуг, то варто туди завітати і побачити усі його такі найкращі архітектурні споруди і порівняти з тим, що ви побачили сьогодні. Це була рубрика «Ретро Волинь». До нових зустрічей! Друзі, такі світлини ми можемо побачити тільки тому, що існували люди, які їх робили. А про такого самого героя, тільки вже сучасного, дізнавалася наша Марія Вавренюк. Сьогодні про фотографа. Бачити очима, серцем і фотокамерою. Можна подумати, що у нинішньому світі фотографів як зірок на небі. Хоча їх і правда багато.
Сьогодні ми спілкуємось з молодим, активним і справжнім веселоном Сергієм Матвійчуком. Хлопцеві всього 19 років, але він уже встиг зарекомендувати себе класним фотографом у так званих мистецьких колах Луцька. Його лавсторі з фотографією розпочалася ще в шкільні роки. Так виходило, що в кожній поїздці в школі, ну і завжди просто на всіх святах, так виходило, що в мене фотоапарату не було, але завжди він опинявся в моїх руках. Сергій розповідає, що взагалі не планував бути фотографом. Спочатку хотів стати менеджером, але щось пішло не так. З'явилась фотографія. Розпочинав Сергій з листочків, краєвидів, природи. А його улюбленою локацією був старий млин у селі Рокині. У нас є млин. Це в мене була головна модель. Це було з всіх ракурсів, будь-яку пору року. У мене там млин. Згодом дійшла справа і до людей. Спочатку фотографував друзів, зараз найбільше полюбляє працювати з парами, фотографувати їхні емоції на побаченнях і весіллях. Просто щоб на фотографіях всі сміялися, там між собою цілувались, обіймались і більше емоцій. Просто щоб таке чуттєво було гарно. На думку Сергія, тепер класні фотки зробити неважко, тому на перший план у фотографів виходять їхні особисті якості та як вони комунікують з людьми, яких знімають. Зараз це просто основне, комунікації – це основне, бо зараз фотографи вибирають по тому, як він говорить, по тому, як він з моделлю спілкується, по тому, яка він саме по собі, яка він людина. Якщо ти хороша людина, в тебе буде багато роботи, в тебе будуть замовлення само собою. Якщо ти, не вмієш гарно спілкуватися, не вмієш просто, сам є неприємним, то ніхто просто не буде тебе замовляти. Сергій Матвійчук каже, для нього у фотографії важливі вдала композиція, емоції в кадрі, його наповненість, дія. А зіпсувати фотографію початківцю найпростіше, вийшовши фотографувати в обідню пору і поставити модель під прямі сонячні промені. Крім любові до фотографії, у Сергія є ще одна – до чорно-білих світлин. Щось є в чорно-білій фотографії, таке, чого немає в кольоровій, це точно. Тепер я стараюсь, десь як бачу, чесно, була б моя воля, я просто всі весіля віддавав би в чорно-білі. Просто всі. Люблю я просто це. Зараз у Сергія є чимало клієнтів. Фотографує він найчастіше у Луцьку. Проте його мрія, а точніше ціль – більше працювати за кордоном, зокрема у Берліні. А бути частиною фототусовки йому дуже до вподоби. Адже це нові люди, нові знайомства, враження та досвід. Друзі, у нас в студії вже є наш третій гість – це Тарас Шкітер, політик, з яким сьогодні поговоримо про особисте. Доброго ранку, Тарасе. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Дякую за запрошення. Дякую вам, що прийшли. Ви всі вас знають як людину дуже серйозну, як людину дуже стриману. Ви політик, ви таким повинні бути. Але все ж таки люди, які пам'ятають вас з дитинства, кажуть, що от у школі ви були зовсім інакшим, що ви були таким трошечки розбишакою. Це правда? Так, було таке. Ви знаєте, все моє дитинство я проживав на вулиці Конякіна, це на 40-му кварталі. І в нас, ми були такими звичайними дітьми, проживали в багатоквартирному будинку. І в нас така була компанія веселих хлопців. Ми все дитинство провели на вулиці. 40-й квартал – це промисловий квартал, і ми бігали, і нас ганяли батьки, шукали, тоді не було мобільних телефонів, бо ми грались не на дитячих майданчиках, а на будівництвах, бігали на завод, на картонно-рубероїдний завод бігали. Батьки про це знали? Батьки про це коли взнавали, я отримав добрий наганяй. Але тоді було таке дитинство, ми провели постійно на вулиці, ми грали, там є футбольне поле, ми цілими днями бігали. І ті, хто знають мене з дитинства, вони знають, що я цілими днями був на вулиці, грав в футбол, обходив свій район десятками разів, в цьому була наша забава. Так, як хлопчака такий, як всі. Так. І коли я пішов до першого класу, ви знаєте, мені не сиділося на одному місці, я привик бігати і сидіти в шкільній формі. У мене не вистачало сили терпіння. Так, у мене трішки були проблеми з поведінкою. Батьки до директора викликали часто, чи такого не було? Ви знаєте, батьків до директора викликали. Це було вже, як би сказати, в старшій школі. Що ви тут зробили, чесно? Були предмети, які я дійсно полюбляв. Я навчався доволі непогано, але попри
те в мене були проблеми з поведінкою. Тому що мені хотілося завжди, я не знаю, була якась внутрішня енергія себе проявити, і я не знав, як правильно себе проявити. Мені говорили, що треба проявити себе навчання, я думав, що треба проявити себе іншим чином. Так, батьків до директора викликали, директор моєї школи, я навчався в 25-й школі, Цейко Віктор Іванович, насправді дуже, дуже хороша людина, дуже хороший педагог. І мені прикро, ви знаєте, коли був випускний в 11 класі, я попросив вибачення в своєї класної класного керівника Ткачук Віри Єгорівни і Віктора Івановича, і ще в ряда викладачів за те, що я тільки в 11 класі починав розуміти, що скільки я нервів зробив цим добрим людям, які намагались мене чомусь навчити. Так, батько був кілька разів директора. Бувало. Не дивлячись на це, ви для себе обрали, як я розумію, вже після 11 класу, досить таки серйозну професію. Ви пішли в медицину, наскільки я знаю. Так, після 11 класу я вступив до Української медичної стоматологічної академії в Полтаві, переїхав на постійне місце проживання до Полтави і прожив там близько 6 років. Професію як обрав? Це було, скажімо так, воля батьків в першу чергу, тому що батько в мене практикував приватною медициною, він мав свій невеличкий бізнес, пов'язаний з цим. І він мені запропонував, насправді, ви знаєте, в 17 років вирішити, ким ти хочеш бути в дорослому житті, це доволі складно. І моє, всередині себе я розумів, що це не моє. Але піти проти волі батьків я не хотів, тим паче я розумів, що потрібно вже братись за голову, дитинство завершилось, треба працювати, треба будувати сім'ю, треба займатися серйозними речами, і дитячий час вже скінчився. Тому я вступив до медичної стоматологічної академії і зрозумів, що потрібно навчатись, подобається це мені, не подобається, треба робити те, що треба. І я доволі добре навчався. Я відразу почав займатися додатковою практикою, оскільки мені дуже подобалась хірургія. Я практикував, займався і в теоретичному плані. Я їздив. Але це була стоматологічна хірургія, так? В Україні операції в щелепно-лицевій ділянці займаються лікарі-стоматологи. Тобто навіть пластичні втручання на голові та шиї – це роблять щелепно-лицеві хірурги, а люди – стоматологи за освітою. Тому що є лікувальна справа, потім люди проходять інтернатуру, є стоматологія, люди проходять інтернатуру. Мені дуже подобалась щелепно-лицева хірургія. Я хотів займатися пластичними реконструктивними операціями саме на голові та шиї. Я ходив до професора Авєтікова. Це людина, яким була моїм довгий час був моїм куратором в медичній академії. Я йому асистував на десятках операцій. Ми робили різного плану і пластичні операції, реконструктивні операції. Це були і ринопластики, блефаропластики, отопластики. Це пластика вуха, повіки, реконструкція носу. Це ще будучи студентом? Так, я будучи студентом, я зрозумів, що потрібно працювати, тому що в наш час навчитись може той, лише той, хто хоче. Якщо просто відвідувати навчання, відвідувати пари, то я зрозумів, що я не стану фахівцем в майбутньому. І я на другому курсі прийшов до свого майбутнього куратора і сказав, візьміть, будь ласка, мене в свої ученики. Він сказав, просто щоб ви розуміли. Він здивувався тоді? Він здивувався, тому що предмет хірургічна стоматологія в мене мав бути на третьому курсі. А я прийшов на другому курсі за рік до цього предмету і сказав, я вже хочу це вивчати, тому що я розумію, що складне життя, я розумію, що велика конкуренція, і я хочу цим вже займатися і стати фахівцем. Він так на мене здивовано подивився, сказав, ти вперше такий ініціативний. І після того я щоранку, щодня, о 7 ранку приходив до нього, хоча навчання в мене було на 8.30, я годину проводив практики, потім йшов на навчання. Навчання було з 8.30 до 17 вечора, і я щодня так працював, навчався.
Потім... Але чи це ж вдалося попрацювати? Вдалося попрацювати, так. Я також проходив інтернатуру в Волинській обласній клінічній лікарні в щелепно-лицевій хірургії з чудовим лікарем Струком. Я теж асистував йому і вдячний йому за ту практику, яка в мене була на операціях. Це хороший лікар, і я теж чимало здобув досвіду. Я проходив практику, ще будучи студентом, в міській клінічній лікарні, там теж є відділення пластичної хірургії, я теж був там асистентом, тому що я був студентом ще на той момент, я лікарем бути просто не міг. І таким чином я закінчив навчання, але десь всередині я розумів, що не ваше. Щось мені подобається не те. Але все одно і полишили, я... так? Так, коли був момент, попри це, я займався журналістикою, розробкою ряду проєктів, тому що світ сьогодні такий, що достатньо ноутбука, якоїсь ідеї і бажання, і можна вдома займатися і цими речами. Гроші. І заробляти гроші, так. Тому що медицина це саме потребує твого персонального втручання, фізичного перебування в клінічній, в лікарні. А займатись журналістикою, створенням медійних проєктів можна дистанційно. І я вдома переглядав, набирався досвіду, дізнавався деякі курси і займався. Це поступово моє хобі переросло в роботу. Крім цього, я знаю, що ви займалися спортом. І в дитинстві, і там, в студентські роки. Чи це правда? І чи зараз якось підтримуєте себе? Дивіться, я професійно спортом не займався ніколи. Тобто батьки мене віддавали, насправді я був дуже активним, дуже активною дитиною. Це просто, щоб, знаю. Да, щоб ви розуміли, я відвідав, напевно, в дитинстві всі гуртки, які можна відвідувати. Я ходив на баскетбол. Основні види спорту, якими я займався, це баскетбол, плавання і футбол. Також я ходив ще на легку атлетику, на спортивне орієнтування, на сопілку. Ще на якісь, я вже навіть зараз і не пригадаю, на що я ходив, на які гуртки мається на увазі, але на бейсбол пробував, на волейбол ходив. Тобто я шукав себе, я обходив всі гуртки, які можна і не можна, я всіх знав, з усіма перезнайомився, я знав всіх викладачів, в мене була ця енергія, вона мене давала поштовх, і я обходив все. На сьогодні я займаюся спортом, вважаю це дуже важливою справою, але виключно для себе, щоб підтримувати фізичний стан. Я знаю, що ви колись були ще і небайдужим до музики. Так, була така сторінка в моєму житті. Ви знаєте, я ж кажу, я завжди знаходив час до того, що для мені подобається. Для всього. І будучи студентом, я дуже багато часу виділяв для навчання, для додаткової практики. Щоб стати фахівцем, я дуже багато затрачав сил. Але мені потрібно було щось для відпочинку, і я почав займатися музикою. Ми писали музику, ми писали вірші, ми читали. Це був жанр хіп-хоп, доволі зараз популярний жанр серед молоді. І от в нас була своя така тусовка, ком'юніті, і ми займались музикою, робили концерти, виступали. От так проходило наше студентське життя. І мені важко, я впевнена, як нашим глядачам, навіть уявити, Тарас Шкітер читає реп. Чесно. Тарас Шкітер читає реп, Тарас Шкітер переходив, займається спортом, переходив на всі секції і був бешкетником в дитинстві. Ви сьогодні в студію принесли деякі фото свої з дитинства. Розкажіть нам трошки, я вам передам. Так, це показати нашим глядачам? Чи... Я думаю, буде на екрані, ми з вами подивимося. Буде на екрані. Це фотографія, я з батьками на природі, ми кудись поїхали. От це свідчення того, що я був доволі неспокійною дитиною, я виліз на якусь незрозумілу... Я виліз на якусь незрозумілу споруду. Дуже цікаво, як я на неї виліз, але мені завжди... Ви тут на себе не схожі, до речі. Так, я доволі сильно змінився. Хоча на ці фото, напевно, я би впізнала вас на оцій. Це який клас? Я закінчив 3-й клас, і це випускний. Ось, так, тут навіть мій батько підписав. Кінець 3-го класу, 2001 рік. Ось в мене така математика. Це, напевно, з батьками. Погляд.
Так, наступна фотографія – це є з батьками, і це ми друзі моїх батьків. Це ми знаходимось біля драматичного театру, готель «Україна» на задньому плані. Всім відомі, легендарні для Луцька ялинки. Це я в батька на руках. Бачите, я ще був блондином в дитинстві, кудрявим. Ви дуже схожий на тата, дуже. От просто в рисах. Так, а в дитинстві я був кудрявим блондином. А мама поруч? Так, мама поруч, зліва від батька. А це товариші моїх батьків, так, друзі. І ось ще одна фото. Наступна фотографія – це я своїми першими вчителями. Це теж я закінчив третій клас, і це такий маленький випускний. Ми йдемо вже в дорослу школу. Тоді ще після третього, зараз після четвертого, по-моєму. Тоді ще було після 2001 році. Тоді ми пропускали четвертий клас, четвертого класу не було. Ми відразу йшли у п'ятий. Ви бачите, я дуже щасливий, що не було четвертого класу, що на один рік менше мені було. По погляду такому, так, зрозуміло. По погляду. Те, що ви були активним в дитинстві, це вже ми всі зрозуміли. Які зараз захоплення збереглися? Чи маєте якісь хобі в сучасному житті? Так, я маю хобі. Насправді, ви знаєте, після того, як я полишив медицину, моїм основним хобі, як би це не було, це була робота. Тому що всі люди, які з мого близького оточення, вони знають, що я практично постійно займаюся роботою. Навіть якщо я вдома, в мене ноутбук, і я собі дзвоню колегам, я постійно в темі, постійно на зв'язку. Але якщо говорити вже реально про те, і поза роботою, мені дуже подобається, я сам нумізмат, я збираю стародавні монети. Це таке моє невеличке хобі. У мене невелика колекція, я не витрачаю великих грошей. Це виключно, все почалось з того, що я допомагав своїй бабусі, на жаль, вона покійна. Колись в нас була дача, і я допомагав їй копати на городі, працювати на городі. І я знайшов польську монету. Десь, видно, там проживали поляки, і там було кілька монет. І мені так стало цікаво, я захопився, я почав читати про монети, і з того часу я збираю монети. Також я займаюся спортом, намагаюсь почати знову займатися музикою, тому що я в зв'язку з навантаженим напруженим графіком, на жаль, нею не займаюся. Хоча я впевнений, що незабаром я щось все-таки вернусь до цього. І проводжу час з близькими, з рідними для себе людей. Це дуже важливо, знаходити саме час для близьких людей, тому що, хоча, здається, на сьогодні є телефон, скайп, вайбер, ватсап, можна подзвонити, написати, але якщо так зупинитися і пригадати, то не завжди навіть при таких засобах комунікації знаходиться час на близьких людей. Тому я все-таки намагаюся його шукати. Дійсно, ви дуже активний, дуже багато справ, я впевнена, водночас робите. Чи є якісь настанови, як досягнути такого результату? Для початку, мені здається, треба чітко розуміти свою ціль, чітко її окреслити, тому що вона має бути... Ти маєш зрозуміти, який кінцевий результат ти маєш отримати в кінці. І виходячи від цього, вже поставити собі, промалювати шлях до цієї мети. Тобто чітко окреслена мета – це в першу чергу дуже важливо. Я думаю, буду вам дякувати. Було дуже приємно поспілкуватися, справді. Спасибі вам, спасибі за запрошення. Дякую, приходьте ще. Обов'язково. Обов'язково. Наразі я нагадаю, що генеральний спонсор нашого показу – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все для кожного. На сьогодні це все, друзі, але не засмучуйтесь. Вже наступних вихідних ви зустрінетеся в цій самій студії з моїм колегою Богданом Ковалем та, я впевнена, поговорите про щось цікавеньке. А зараз треба прощатися. Не забудьте сьогодні як слід відпочити, бо вже завтра потрібно буде йти на роботу. Зараз на все добре, хай вам щастить і всього найкращого в житті. Па-па!